Школярі та мешканці чернівецьких сіл погано обізнані про свої права. Такі підсумки озвучили експерти з децентралізації та юристи, які протягом року впроваджували проект про правову освіту у Сторожинецькому, Вижницькому та Потильському районах. Серед гострих питань, які поставали у буковинців, були земельні питання, пенсійне законодавство, працевлаштування та звільнення, і не тільки. Більше про це далі у сюжеті. Проект правової освіти на Буковині впроваджується завдяки співпраці громадської організації Комітету виборців України разом з регіональним центром з надання безоплатної вторинної допомоги у Чернівецькій області. Так як у зв'язку з реформою децентралізації на місцях відбувається реорганізація влади, відповідно, це несе за собою наслідки в різних галузях, як, до прикладу, звільнення у різних структурах, розповідає заступник голови громадської організації Комітет виборців України Ігор Баб'юк. Дуже часто, особливо якщо ми говоримо про бібліотечну систему або про школи, дуже часто людей заставляють писати заяви за власним бажанням. І наші юристи дуже часто говорять, що за власним бажанням заява пишеться тоді, коли у тебе є це бажання. Якщо у тебе немає цього бажання, ти заяву за власним бажанням не пишеш. Є інші методи, є шляхом переведення, шляхом скорочення, реорганізації. Тобто, і це потрібно людям роз'яснювати. Фахівці кажуть, на сьогодні механізм захисту громадян держави є досить розвинутий. На Буковині функціонує система безоплатної правової допомоги, яка включає 4 центри і бюро, які функціонують в кожному районі Чернівецької області. Ці точки були створені задля того, аби якомога більше громадян нашої області і країни загалом могли скористатися правовими послугами фахівця-юриста і, власне, фахівця-професійного адвоката. Тому що, я нагадаю, що скористатися первинною правовою допомогою, тобто отримати правову інформацію, консультацію чи роз'яснення, як скласти ту чи іншу заяву, або до якого органу звернутися, аби можливо було врегулювати свій спір до того, як звернутися до суду, має абсолютно кожен громадян нашої країни. Тут немає жодних обмежень, чи за кольором шкіри, раси, статі, майнового, матеріального стану чи інше. Також в зв'язку із законодавчими змінами, а саме закону про запобігання та протидію домашньому насильству, вже більше як півроку діти можуть скористатись послугами адвоката, роботу якого оплачує держава. Лілія Луленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».